У школі в Нових Санжарах тривають роботи по облаштуванню пожежної сигналізації та блискавкозахисту. Так, будівельники та монтажери проводять підготовчі роботи для встановлення блискавкозахисту навколо школи. Робити це почали від учора, говорить завгосп Леонід Подолян. Копаються траншеї для заземлюючих пристроїв, забиваються електроди довжиною 3 метри завдовжки в ґрунт, які потім будуть приєднані до системи. Леонід Подолян каже, встановлюють і нову протипожежну сигналізацію. В одному корпусі школи завершили монтаж. У кожному класі буде в центрі кімнати встановлений датчик, який буде реагувати на задимленість приміщення. Директор школи Микола Решетило каже, за місяць усунути порушення пожежної безпеки не встигли. Роботи виконали на 40%. Терміни, які були визначені, досить так жорсткі, тому що на виготовлення і проєктно-кошторисної документації потрібен час, там і проведення експертизи, і таке інше. Самі монтажні роботи треба придбати матеріал. Гроші на це школа отримала з обласного та районного бюджетів. Це більше 1,5 мільйона гривень. Роботи не зупиняться через те, що необхідний обсяг коштів виділений, і я думаю, немає підстав для того, щоб роботи зупинялися. Звертатися до суду через те, що порушення у школі не усунули за місяць, рятувальники не будуть, говорить інспектор Леонід Головко. Термін, який був відтерміновано дане рішення, вже завершилось. Відповідно, виконавчою службою Новосанжарського району відновлено виконавче провадження. Згідно наявної у нас інформації, керівництво навчального закладу збирається звернутися до головного управління ДСНС України у Полтавській області з заявою про те, щоб провести позапланову перевірку навчального закладу для того, щоб підтвердити факт усунення порушень вимог пожежної безпеки. В даному випадку, наскільки я зрозумів, існує договір підряду, і просто школа, підрядник не встигає виконати роботи в строк. Тому говорити про настання кримінальної відповідальності в даному випадку, на мою думку, знову ж таки не можна. У єдиній у Нових Санжарах школі навчається 900 учнів та працює 86 вчителів. Згідно із рішенням окружного адмінсуду Полтави від 24 липня минулого року заклад мали закрити до 11 березня. Причина – пожежники виявили в закладі 11 порушень пожежної безпеки. 9 встигли ліквідувати. Решту – сигналізацію та блискавкозахист – не встановили, бо не знайшли грошей, повідомив директор Микола Решетило. Напередодні закриття 6 березня голова Новосанжарської райдержадміністрації Сергій Бульбаха повідомив, 90% грошей знайшли. Тоді ж подав скаргу до окружного адмінсуду Полтави на попередню ухвалу. Засідання у справі відбулось 14 березня. Тоді суд вирішив відтермінувати закриття школи на місяць до 15 квітня для усунення порушень безпеки. Ігор Ізотов, Сергій Єрохов, новини ЮА Полтава.